Як трековий шинопровід рятує дизайн від ремонту? У новій квартирі завжди здається, що ви точно знаєте, де що буде стояти. Але дивани пересуваються, і крісла, і картини. А от освітлення ні, якщо зроблено впритик. І тоді або жити з тінню, або ламати стелю. Чи, як часто буває, купувати торшер, який зовсім не в тему. Є спосіб зробити світло гнучким, таким, що підлаштовується під вас, а не навпаки. Ми часто проєктуємо шинопровід трекових світильників на всю довжину кімнати. І завдяки цьому можна змінювати положення світильників хоч через рік, хоч через 3. Більше меблів, додали світла. Перенесли робоче місце, пересунули точку. Без будівельних робіт, без переробок, без проклять у бік дизайну.